Так, порядок перегляду справи за нормою підсудний. Спочатку слово буде надано представнику і самому апеляту, потім можливі дати пояснення по поводу апеляційної скарги представники відповідача. Після чого сторони можуть обмінятися питаннями та додатково надати пояснення. І порядок встановлюється. Представник апелянта чи апелянт, будь ласка, вам слово. Хто там вас буде? Називайте себе. Представник фізичної особи підприємця Боченко Андрія Сергійовича, Бочева Ліна Анатоліївна, за довіреністю. В зв'язку з тим, що мій довірник Боченко Андрій Сергійович свого часу відповідачам перерахував за договором аванс предоплату в розмірі 300 тисяч гривень за те, щоб відповідач поставив йому відповідальний виробник спершу на цю суму авансу. І при тому була така домовленість, що це буде одноразова поставка з початком курортного сезону, так як місто Южне знаходиться рядом з курортним комплексом Коблево, і мій довіритель як підприємець мав там розгорнути цілу сітку торгових точок по продажі цих хлібобулочних виробів. Але так не сталося через те, що він перерахував навіть раніше за тим, що було таке прохання від паляниці, що їм ці кошти потрібні були навіть раніше цього сезону, і тому перерахування це відбулось вже в лютому місяці. 27 лютого була остаточна сума 293 тисячі гривень перерахована, але ні через місяць, ні через два, ні через три хлібобуличні вироби від відповідача не надійшли. І скільки не звертався мій довіритель до відповідача, конкретно до колишнього директора, який відповідав за виконання цього договору, але так не отримав ні на жодну гривню ніяких хлібобуличних виробів. Це відбулося у 2011 році, закрився курортний сезон і досить там багато причин видвигало відповідач, що вони йдуть на приватизацію, що буде мінятися власник, і вже новий власник потім буде розраховуватись, що от зараз вони не можуть, у них всі рахунки десь там, якісь оцінці або ще щось. Дуже було багато відговорок, але договір так і не виконався. І не виповнився він ні в 2012, ні в 2013 році. І вже в 2013 році мій довіритель перестав довіряти, тому що це коли-небудь буде виконано, і звернувся вже з письмовою претензією про відмову від договору і про повернення. Відмови зазначайте, коли з письмовою претензією звернувся. З письмовою претензією звернувся на початку при серпня 2013 року. 7 серпня, здається, зараз я. До цього були усі претензії і прохання повернути гроші. Це ще з 2011 року. Ну, цю претензію теж він не отримав жодної відповіді, але і тому підготував вже позов до суду і звернувся до суду. На той час, коли вже він підготував позов до суду, помінялось керівництво відповідача і надійшов лист від нового керівника, що ні
нібито вони взагалі нічого не знають про цей договір. І просять пояснити. І цю позицію нове керівництво відповідача взагалі прийняло за основу, що вони нічого не знають. От ми зараз будемо виконувати договір. Але по суті вони почали ту ж саму діяльність, яку вело колишнє керівництво відповідача. Це, якщо в того були просто виклики мого довірителя до себе на перемови усні і телефонні перемови, то тепер почалась письмові перемови. А дайте от такий лист, а давайте ми оце зробимо, а оце ми не можемо, а у нас таке потужність не та. І з цього, і це як ілюстрація, вже навіть після рішення суду, мій довіритель в якості ілюстрації може показати про те, що відповідач жодним чином не збирається виконувати і віддавати ці гроші, а намагається розказати, що він може виконати договір. Але я мушу зауважити, що договір був не на суму авансу. Договір був значно більше. Договір був на 1 000 000 з чимось грошових коштів. Але навіть на цю суму 300 тисяч підприємство не може виконати. Через те, які можуть бути подальші з цим підприємством відносини. А строк дії договору? А? Строк дії договору. Строк дії договору там до повного виконання на всю суму договору. Так написано. Через те, відповідно до закону, я після того, як мій довіритель звернувся з вимогою про повернення авансу. І в зв'язку з договором яка існує відповідальність відповідно до договору, ті суми він пред'явив до стягнення. Так, ми домовили, що питання в кінці після сторони можуть, після виступу представників стягнення. Все у вас, так? Ви щось маєте доповнити? Немає. Так. Представник Южницької Перениці, вам слово. Представник Южницької Перениці Хала. Ми цю прецедент-скаргу не визнаємо. Вважаємо також, що не підлягає задоволенню, і вважаємо рішення господарського суду Одеської області 18-12-14 року у даній справі таким, що воно буде залишено без змін. Ми надаємо суду і позивачу відзив. Так, можна буде. На дану апеляційну скаргу. Так, так. І одночасно. І одночасно пояснюємо. Ми ще раз повторюю, що ми не визнаємо дану апеляційну скаргу на підставі наступного. Статтею 526 Цивільного кодексу та статтею 183 Господарського кодексу Криму передбачено, що зобов'язання має виконуватися належним чином відповідно до умов договору та умов цього кодексу, інших актів чи цивільного законодавства. Частину 2 вищезначеної статті Господарського кодексу України зазначить, що кожна сторона повинна вжити усіх заходів, необхідних для належного виконання неї зобов'язання, враховуючи інтереси другої сторони та забезпечення загальногосподарського інтересу. Так, пунктом 3 договору встановлено термін та умови постачання. Пунктом 3.1 даного договору встановлено, що продукція повинна бути доставлена покупцю на протязі дня наступного за днем подання заявки, поптовим відпускним цінам, що діє на підприємстві, на день поставки і відображених податкових накладних. В своїй апеляційній скарзі ФОП Борченко вказує наступне. У своєму відзиві на позов відповідач послався на те, що умови договору поставки не виконані ним через неодержання письмової заявки на виготовлення хлібобуличної продукції від покупця ФОП Бойченко АС.
Однак з таким твердженням позивача і апелянта не можна погодитися, оскільки ми в суді першої інстанції наголошували на тому, що від ФОП Бойченко не надходило жодної заявки, не лише письмової, жодної. Ми також підкреслюємо, що на підприємстві не відсутні такий конкретний документ, ну, інструкція або порядок, який чітко зазначав би порядок прийняття, оброблення і виконання даних заявок. Однак є в посадових інструкціях відповідальних осіб є такі повноваження, відповідно до яких вони повинні приймати ці заявки і забезпечувати їх виконання. Що ми і доводили в суді першої інстанції. Відповідно до статті 33 Господарського процесуального кодексу, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх умов та заперечень. Так як КП «Южинська Поляниця» наголошувала на тому, стверджувала те, що заявок ніяких не було, ми з доказами, наданими до суду, довели це. Натомість позивач не надав суду жодних доказів, які спростували наші доводи. Це по-перше. По-друге, зараз представник позивача, позивник апелянта заявила про те, що була якась домовленість на одноразове постачання на 300 тисяч, тобто на суму передоплати продукції, проте це ніяк не врегульовано ні договором, ні додатковими якісь документами. Тобто це просто така заява, яка не має ніякого підтвердження. По-друге, дійсно... Ви все зрозуміли, заперечують про те, що отримали передоплату. Ні. Це і в зв'язку з тим, що ваші обов'язки посадових осіб, там структурних підрозділів, не можуть забезпечити виконання договору. Ні. Умови договору не виконані. Зрозуміло, так. Ні, зараз можна ще доповнити? Ми стверджуємо те, що повинна бути конкретна заявка. Це практика і взагалі цей порядок він склався вже 18-річним досвідом роботи. У нас не було ні одної претензії з боку осіб, ну, підприємств, з якими ми працювали. Ні разу. Що, вас не бентежило, що ви отримали гроші і не виконуєте? Заставити і дати заяву. Ну, колишній директор, який був присутній, який був викликаний в господарський суд, як порядку статті 30 Господарського процесуального кодексу, як працівник підприємства, він пояснив, що велись якісь там усні перемовини на рахунок виконання цього договору. Так, дійсно, от позивач також заявив, що вони зверталися з заявками вже після рішення суду. Це дійсно так, проте заявки були на таку суму, на яку реально підприємство не може виконати. І ми можемо надати підтверджуючі документи, саме технічну документацію, в якій чітко встановлено обсяг продукції, яку ми можемо надати. Не тому, що ми не хочемо щось робити. Крім того, позивачу була направлена додаткова угода і додаток номер 2 до договору, в яким ми пропонували визначити конкретний графік постачання продукції. І при цьому зазначали, що будь-які якісь пропозиції, якісь зауваження до договору, до додаткового угоди. Ближче, по суті. Не узгоджена, ясно, не треба про неї говорити. Так. Ми просимо звернути увагу суду на те, що ФОП Бойченко свідомо направляє такі заявки, замовлення, які не можуть бути виконані підприємством, то можуть призвести до зривів постачання хліба вуличних виробів соціально важливих об'єктів міста Южного та Комітерського району Одеської області, таких як дошкільні навчальні заклади, школи, міська лікарня та створення загальної соціальної напруженості в місті. Куди пішли гроші? Ви отримали значну суму коштів, куди ви їх направили? Спрямували кошти в директора. Друмов Вадим Константинович, директор комунального підприємства «Южинська Поляниця». Я дам пояснення і відповім на ваше запитання.
Мене назначили директором 8 серпня 2013 року. 5 серпня на комунальне підприємство була надіслана претензія з приводу того, щоб повернути дані кошти. На що дали відповідь від 9.08.2013 року з таким текстом, що на комунальному підприємстві змінилося керівництво, і протягом цих майже півтора роки не жодної заявки, як мені доповідали працівники від даного підприємця, на хлібобуличні вироби не надходило. Про що також, відповідно до посадових інструкцій, всі особи, які відповідальні були за прийом заявок у посадових інструкціях, написали пояснювальні записки, які також є матеріали справи, що даних заявок не надходило. Всі працівники, які працюють і працювали за даний період часу. І вони готові свідчити про це в судовому порядку, і ми дане твердження довели у суді першої інстанції. Щодо того, що куди пішли ті 300 тисяч гривень, на рахунок підприємства зайшло близько 180 тисяч гривень, а в той же день, ну це було при іншому керівництві, більше 100 тисяч гривень пішло іншому підприємцю з каси підприємства. Також хочеться додати, що позивач дещо говорить про те, різні факти наводить у своїх поясненнях у суді. У суді першої інстанції говорилось про те, що і колишній директор про це говорив, що були усні якісь перемовини, щоб поставляти продукцію близько 20 тисяч на продукцію на близько 20 тисяч гривень на день. Сьогодні заявили, що це була одноразова поставка, повинна була бути одноразова поставка на 300 тисяч гривень. Факти не сходяться, і виходить запитання, чи взагалі потрібен даний хліб. Це перше. По-друге, в договорі не вказано, що наше підприємство повинно повертати дані кошти. Ви правильно зазначили, що кінцевим строком закінчення договору є остання поставка відповідно передоплати чи оплати даної продукції. Тому, якщо є ще якісь питання, я готовий на них відповісти. Ну, у вас так укладено договір, що оскільки вони звернулись, то ви повинні були поставити на всю суму. Понимаєте? І ви вже ніяк не можете говорити про ваші можливості технічного характеру, що ви можете таку кількість. Треба було це оговорювати в умовах договору. Так, ну питання є. А тепер питання такого буде порядку. Після того, як позов розглядався в суді першої інстанції, позивач звертався до вас із заявами про виконання вимог договору. Він до апеляційної скарги надав так клопотання, і це вбачається із відповідей, які надавались йому в зв'язку, що по технічним причинам ви не можете виконати, да? Таке інше, так? Да? Я хочу роз'яснити. Ви зараз не треба просто, ви потім доповнення. Це ви повинні відповісти на запитання. Заявка на 300 тисяч – це більше 60 тонн хліба, посілок Котовського стільки хліба. Це ваш договір. Це вам треба було міняти умови договору. Розумієте? Це вже ваші проблеми. То ви хоч десь закупіть та поставте, ну повинні йому поставити. І обов'язок виникає. Значить, ви не відмовляєте, щоб були заявки. А які вами, от як директором дії, приймались після того, як ви отримали позовну заяву? Тому що само звернення з позовом до суду, це вже свідчить про те, що не виконуються умови договору. Ви пропонували письмово графік поставки, щоб розрахуватись за передоплату? Ми надіслали 2 грудня 2013 року. Річ іде, ви відповідаєте. Чи пропонували ви графік поставки йому товару? Ми це не пропонували. Так, можу, почекайте. В першій інстанції ми якраз говорили про те, що... Кажу письмово. От він звернувся... Письмово ні. Ви про це говорив, що у нас були усні перемови з цього приводу. Ви, коли виконуються господарські договори, то це вже
І восьмого, і восьмого більше, що є в суді. І дев'ятого, дев'ятого серпня 2013 року, на другий день, як я прийшов на посаду, відразу ж пішов лист до фізичної особи підприємця з приводу роз'яснення ситуації, чому на протязі півтора років, це серйозна сума для нашого підприємства, чому на протязі півтора років не було жодної заявки. Відповіді ми ніякої не надійшли. Це право, чи відповісти, чи ні. По закону так. Та ви спитали, що зробили? Відповідно зробили. Що ми готові виплатити. Ну так, а от ви обліковували суму, на якому рахунку отримано? Розумієте, що це бухгалтерський. Да. Є бухгалтерські обліки там, чи помилково зараховані. Ви не повинні були користуватися цими грішми. На окремому балансі рахується. Не істребувані кошти. Знаєте, там є така графа. Так багато дуже, якщо ці всі питання піднімати. Тому що господарські договори для того і вкладаються. Що там повинно бути визнано всі умови. Щоб не порушувались права, в тому числі. Так, питання будуть? Немає. Так. Немає. Суда, будуще питання? У мене питання. З ваших пояснень я суд правильно вас зрозумів. Частина коштів у вас залишилась на підприємстві, а частину коштів ви віддали якомусь СПД іншому. Ну, попередньо керівництво. Уточніть, будь ласка, цей момент. Ну, я вам розумію. Хронологія всіх подій. 28 грудня 2011 року був підписаний договір між комунальним підприємством «Южинська поляниця» і фізичною особою підприємства «Боченко Андрій Сергійович». 24 лютого 2012 року в касу підприємства по документам надійшло по документам, тому що я не був тоді керівником, по документам. Ну, які документи бухгалтерські? Прибутковий касовий ордер 7 тисяч гривень і 27 лютого 2012 року 293 тисячі гривень. Тобто це гроші надійшли до каси? До каси. І я ж про те кажу, що коли почався аналіз нового керівництва цієї ситуації, то в той же день, незрозумілому фізичній особі підприємстві вийшло понад 100 тисяч гривень. Тобто фактично на рахунок підприємства поступило близько 180 тисяч гривень. Відповідними цими матеріалами також займаються правоохоронні органи. Тобто яка сума залишилась невизначеною? Це займається правоохоронні органи? Да. Це як... Я розумію, справа в тому, що, як ми живемо про бухгалтерський облік, є певні там касові ліміти, і там, що з каси таку суму понад 100 тисяч гривень, не мали права видавати. Так хто отримав ті кошти? Ну, бухгалтерія підприємства. А це вже інше. Ну, ясно. Це займається прокурором. Так, немає. Присідайте. А щось доповнити маєте бажання? Спец Бойченко Андрей. Я хотел бы сказать по пункту 1 пояснения представителя Южинской Поляницы по поводу того, что не было никаких доказов. Мы приводили в качестве доказательства директора на тогдашний момент Пневского Николая, который пояснял все договоренности, которые... Да, привозили. В суд первой инстанции приводили. И директор нынешний говорит, что устные договоренности никакие не должны были быть, а только письменные. Мотивируя тем, что у каждого лица, работающего на Южинской Поляницы, есть должностная инструкция. И якобы у директора в должностной инструкции не написано о том, что он должен принимать заявки. Одна из первых заявок, которую я подал на Поляницу после того, как был суд первой инстанции, работниками пекарни не была принята, а они отдали на рассмотрение директору. На основании чего непонятно. По поводу того, что устных принятий заявок у них на предприятии нет, я тоже готов спорить, потому что в их прайсе, который я пошел, взял сам, они мне прислали, уведомили о том, что цены поменялись в течение 3 дней, написан телефон для принятия заявок. То есть заявки у них принимаются в телефонной форме. Ну, то есть моментов очень много, и можно об этом очень много говорить. И 2 года предприятие пользовалось моими деньгами, никак не реагируя. И опять же, переговоры о возврате денег
не хлеба уже на тот момент, когда прошло 2 года. Я вел и с нынешним директором, и он готов был мне пойти навстречу, но не знал как бы рычагов и мотивации, как это сделать. То есть по договору возврат денег не предусмотрен, поэтому было предложено то, что не выполнялись заявки, не, даже в устной форме, они не считают это как бы невыполнение договора изначально. Називайте Друмов, директор комунального підприємства Южного комунального Друмов. Справа в тому, що, я ще раз кажу, ми не говоримо, що ми не приймаємо, не приймали усні заявки. Ми говоримо про те, я сказав про те, що особи, які приймають як письмові, так і усні заявки, згідно посадових інструкцій, які працювали протягом цих майже вже 2 років, надали всі свої пояснення. Що вони дані заявки, як в усній, так і в письмовій формі, не отримували. Тобто цих заявок не було. То, що там директор, ну, можливо, щось було, але в цьому, в цій справі є досить великі сумніви, і тому те і там директор цей пішов, тому що підприємство фактично майже доведено до банкрутства. За останні роки там величезні були збитки, і тому було вирішено вже спочатку приватизовувати, а потім змінити керівництво. І все-таки певні тенденції на покращення відбулися. І ми хочемо вирішити всі, які наші є питання. Але я хочу, щоб ви розуміли, що 300 тисяч гривень для нашого підприємства – це ну, фактично це паралізація роботи нашого підприємства. Тому що валовий доход нашого підприємства в місяць – це близько 650 тисяч гривень. Коли я прийшов на сутки? Сутки чи? Ні, в місяць. 60 тисяч? 650. Коли я прийшов на підприємство, і Андрій Сергійович може довести це, що коли я виступав на сесії Южинської міської ради, то 8 серпня 2013 року, в день мого приходу, на рахунку підприємства було 7 тисяч гривень і 1 мільйон 50 тисяч гривень боргів. Ну, в тому числі цих 300 тисяч гривень, тому що я вважаю, що підприємство повинно виконати свої зобов'язання. Ситуація досить складна, але ми поступово виходимо з даної ситуації. Ось, я прошу це також врахувати в подальшому рішенню суду, тому що це фактично перекриває роботу нашого підприємства, і там працює 60 осіб, постачає хлібобулочні вироби в місто Южне, в Коблево, село Візірка, Сичавка, Комінтернівський район, підприємство «Порт Южний», ОПЗ, посілок Котовського, це досить серйозна, може виникнути соціальна проблема. Тому я хочу, щоб суд також це врахував. І ми готові виконувати свої зобов'язання. Щодо того, що ми ж саме прекрасно розуміємо, що коли 20-го числа до нас прийшла заявка на 300 тисяч гривень, то я вам так скажу, що місто Южне з населенням 330 тисяч споживає в суд на добу 2,5 тонни. Тобто ми розуміємо, що це на 300 тисяч ми підрахували, це майже 60 тонн треба було відгрузити на день хлібобулочних виробів. Навіть посілок Котовського стільки хліба не їсть, я не знаю, куди можна було поставляти продукцію. А це просто би зірвало роботу нашого підприємства. Коли поступила заявка на 34 тисячі гривень, із цих 30, ну це ціленаправленно просто було зроблено, із цих 34 тисяч було 4,5 тисячі штук хліба нашого Бородінського, який найскладніша в нього технологія виробництва 16 годин. І ми можемо на добу майже 900 штук їх виробити. І знову нас, якби наше вузьке місце нас було вдарено. І догадайтеся, з чиєї подачі це було? Хто проти нашого підприємства, який пропрацював на цьому підприємстві 18 років, хто працював проти нашого підприємства свідчив. І ситуація досить складна, але ми готові виконувати наш договір в повному обсязі і поставками хлібобулочних виробів. Ми ж говоримо про те, що якщо, це так, для прикладу, ми знаємо, що корпорація Toyota виробляє 10 мільйонів машин на рік, то це не означає, що вони можуть виробити 10 мільйонів Toyota Camry на рік. Розумієте? І це досить важливий момент для нашого роботи підприємства. Знаєте, от ви стали керівником, бачите таку проблему, чому ж ви не зібрались і не провели, якусь нараду і не визначились, як же погашати заборгованість? Це, перш за все, ви повинні були
віддавати щоб такі... Щоб не доводити справу до суду, ну, що це говорити так. То, що ви ж підтверджуєте, що кошти отримаєте. Значить, треба чи виконувати умови договору, чи повертати кошти. Це вже проблеми господарюючого суб'єкту, а не когось іншого. А то, що ви кажете, що суспільний накат, то це зрозуміло, що і директор попередній пішов, так? Попросили, мабуть, да. Ну, що тові підприємства. Справа в тому, причому десь та сторона. Справа в тому, що коли директор написав заяву, ну, можна сказати, понятно, то в той же день на підприємство прийшла претензія. Ну, теж якісь непонятні процеси відбуваються. Так, збіг обставин. Так, що, питання чи давайте. Питання є друг до друга? Немає. У мене є питання. А? У мене є. Ну давай, тільки що по суті. Я одне по суті. Я так все-таки хочу уточнити. От на минулих засіданнях першої інстанції, про що я говорив, і директор свідчив про те, що начебто він вів переговори про 20 тисяч гривень на день відгрузка продукції. Сьогодні ви сказали, що на 2011 рік, хоча це був 2012 рік, ну це неважливо, ви сказали, що ви хотіли одноразово 300 тисяч гривень. Так коли ви говорили правду? Сьогодні чи тоді? Можна я отвечу? Больченко, представитель ответчика. Насколько вы заметили, мой представитель периодически мог ошибаться конкретно в цифрах. Конкретно бывший директор сказал, что на прошлом заседании, выступая как свидетель, о том, что на хозяйственном суде первой инстанции, о том, что те заявки, которые подавал я, это был размер 6-8 тонн в день, он не мог выполнить. Я не знаю, где вы взяли цифру 20 тысяч гривен, это вы придумали, видно, сами. Можно послушать аудиозапись хозяйственного суда, там будет сказано 6-5 тонн в день, которые невозможно было выполнить. Откуда цифра была 20 тысяч гривен, я не знаю. Можем поднять. Я готов это спорить. Ну ладно. Так, більш питань немає, доповнення є? Доповнення, так. Називайтеся. Працівник Капижницька Поляниця Галер. Ми дійсно, ми до сих пір, як і в першій інстанції, і зараз, ми наголошуємо на тому, що ми готові виконати умови договору і виконати на всю умову предоплати на 300 тисяч протягом місяця. Як це було і як це було заявлено і в першій інстанції. Тоді також виникає питання, якщо заявки дійсно от поступали після вже після рішення суду, поступали такі заявки, які підприємство не може виконати. І це не просто наші слова, це є документи, які підтверджуються. Не бо то, що ми просто... Ну це спір рішається сьогодні. Якщо ви наголошуєте, ви повинні як юрист знати, що треба робити дії, так, які ну, передбачені законом. От і збирайтеся, так. І рішайте собі. А то наголошувати, то вже, знаєте, така справа. Ну, ми, добре, ми в порядку статті 188 Господарського кодексу України, яка передбачає внесення змін до договору, ми надіслали додаткову угоду, ми надіслали графік. Відповідачем, позивачем Бощенко, це було не підписано. А суд не поки ні, ну, готується позовна заява. Ну, ми ж до судового регулювання спору є ж, ну, є ще такі поняття, як мирова угода, сторони позаконовуються. А у вас склалася така ситуація, що ви, бачите, треба думати, якщо і схиляти, щоб другу сторону погодилась з вашими всіми предложеннями. Ми сьогодні подавали, ми просто забрали додаткову угоду, щоб ми... Давайте, зберіть. Представитель ответчика Бойченко Андрей. Я настаиваю на том, что предприятие ни в коей мере не хотело идти мне навстречу, потому что додатковые угоды и графики постачания они мне прислали лишь после того, как получили копию апелляции, то есть это уже вторая инстанция. До этого не было никаких шагов, только письменные отговорки какие-то постоянные. Питание не вирішувалося. Так, більше сюда немає питань. Сторони, як кажуть, теж закінчили свої питання, поповнення. І суд, в зв'язку з тим, що відзив на апеляційну скаргу отримано тільки в судовому засіданні, і для цього необхідно суду ознайомитись, щоб це все супоставити з матеріалами справи. Суд оголошує перерву до нас наступний вівторок, там 21 січня, там до 11 годин і 10 хвилин.